18 березня у Львові вшанували 100-ту річницю відходу до вічності святого Йосифа Більчевського. Він був архієпископом, митрополитом Львівської архідіоцезії з 1901 по 1923 роки. Урочисто святу месу у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії очолив єпископ Роман Піндель із Бєльсько-Живєцької дієцезії у Польщі. Власне, у польських Віламовицях, місцевості на території цієї дієцезії, народився святий Йосип Більчевський. Співслужили святу месу українські єпископи Римсько-католицької церкви на чолі з новим головою конференції єпископату Віталієм Скомаровським, а також єпископом-помічником Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимиром Груцею. Ми у своїй дієцезії, на території якої народився святий Йосиф Більчевський, розпочали відзначати його народження для неба у той час, коли в Україні почалася війна. Тож я нагадував вірянам, що наш земляк був тою людиною, яка дбала про те, аби люди різних віросповідань, різних конфесій мирно співіснували поруч. Він не ділив людей за національністю, але намагався примирити людей, зупиняти конфлікти, аби не примножувати ненависті. Він завжди поспішав на допомогу потребуючим, і нам варто його наслідувати. Особливо зараз, коли довкола стільки ненависті, агресії, страху і невпевненості, коли людей намагаються позбавити їхньої власної батьківщини. Я говорив про це людям, просячи, аби вони відчиняли свої серця і домівки для українців, які страждають від війни. Після завершення святої меси усі присутні разом із єпископами молилися суплікацію у намірі перемоги для України, припинення війни та про справедливий мир для нашого краю.